Насамперед, на жаль, трагічна новина. В Луганській області поблизу Щастя на ворожому фугасі підірвалася вантажівка з бійцями 92-ї бригади, четверо вояків загинули. Про це повідомив спікер Луганської військово-цивільної адміністрації Ярослав Галас. Терористи продовжують порушувати мінські домовленості. 6-ї вечора до опівночі бойовики 14 разів стріляли по наших позиціях. Здебільшого застосовували стрілецьку зброю. На Луганщині в районі селища Сокільники український опорний пункт обстріляли 5 разів із стрілецької зброї та один раз з мінометів. В районі Маріуполя вночі було відносно спокійно, щоправда, в небі фіксували ворожі безпілотники. Найгарячішим все ще залишається Донецький напрямок. Бандформування вели вогонь по пісках, опитному, з мінометів по гранітному. Наші військові на провокації не піддаються і стріляють лише у крайніх випадках. Вздовж лінії розмежування на Донеччині ворог із стрілецької зброї і гранатометів обстріляв наші позиції поблизу Майорська, Мар'їнки, Опитного та Авдіївки. Крім того, за озброєння бойової машини піхоти був обстріляний опорний пункт наших військ в районі Спартака –